Тендер провели, гроші виділили, а роботу не виконали. Такі історії для України типові. Та особливе нахабство, коли наживаються на дітях, як от у Березані на Київщині. 4 мільйони гривень там витратили на ремонт шкільного подвір'я, але воно так і лишилося в аварійному стані. Анна Демиденко поїхала подивитися, в яких умовах навчаються учні. Це школа в невеликому містечку Березань на Київщині. Коли обласна адміністрація виділила сюди на утеплення і заміну вікон 3 мільйони 700 тисяч гривень, місцеві зраділи. Проте зараз кажуть, краще б взагалі не починали ремонту. До грудня місяця замінили вікна і в грудні місяці почали робити утеплення, яке по всім нормам і параметрам будівельних норм не повинно було бути, тому що вже погода дала свої знаки. 30-го грудня закінчились певні роботи, фінансовий рік закінчився, і на тому прекратились роботи. На початку навчального року батьки до школи дітей не відпускали. Тут раніше стояли і ліса, і ми теж, і газові балони були, все було тут. Територія обиралася особисто нам, педагогічним колективом. Кожен учитель і я особисто відповідаю за те, щоб дитина не пострадала від того матеріалу, який знаходиться на території. Пан Володимир попросив усе з'ясувати очільника Київської обласної адміністрації. Його підлеглі з Департаменту регіонального розвитку та ЖКГ проводили тендер і обрали підрядну фірму ТОВ «Капрол Буд Груп», а потім підписали акт виконаних робіт. Ми викрили систему, в якій стало зрозуміло, кожна підрядна організація, яка мала намір працювати по коштах обласного бюджету, була зобов'язана вступити в корупційну змову і сплатити ще до тендера чиновникам адміністрації 20% від вартості усього об'єкта готівкою до проведення конкурсних процедур, тільки для того, щоб мати гарантію перемоги в тендері. Усіх причетних до оборудки звільнили. За всіма фактами, обласна прокуратура відкрила кримінальні провадження. Місяць тому підрядники, опускаючи очі, обіцяли таки завершити роботи. Корист, знаєш, це зробити? Так, почекайте, ми бачимо фундамент виконаний. Ви підписали акти, отримали кошти. Де фундамент? Та зараз на місці бачимо, ніхто нічого не робить. Цвяхи та будматеріали досі лежать на шкільному подвір'ї, а вчителі та учні з острахом очікують дощів. Відливу немає. Воно намокає, вага збільшується, моментально воно все падає на низ. Це так, така якість робіт, бачите? Не заповнено нічого. На те, що фірма «Капрол Буд Груп» все-таки виконає умови договору, надія є. Принаймні, в такому разі під час судового розгляду справи прокуратура не проситиме стягнути з фірми ще й завдані державі збитки. І покарання буде м'якшим. Історія з цими об'єктами змусила чиновників переглянути схему розподілу бюджетних грошей в області. Тож тепер, за новою програмою, кошти планують передавати одразу на місця. Обласні структури їх більше не освоюватимуть, а підрядників обиратиме громада. Анна Демиденко, Євген Камінський, новини телеканал «Інтер». Такі афери в Україні вже поширена практика. Прокуратура Київської області виявила розкрадання на сотні мільйонів гривень. У Димирі невідомо куди зникли 9 мільйонів виділених на ремонт лікарні. У селі Дружня Бородянського району нібито відремонтували дитячий садок аж за 8 мільйонів. А ремонт парку в Броварах обійшовся державі у 16 мільйонів, хоча залишився на папері. У серпні фірми, які виграли тендери з усіх цих об'єктів, пообіцяли таки усунути недоліки і закінчити ремонт. Наші журналісти обов'язково перевірять, чи дотримали вони слова.